садова князя з Скорубки німецької армії, Чапаєва, Хрущова – це все назви однієї вулиці, яка тепер іменується 24 серпня. Про неї сьогодні і розповість вулична історія. Вулиця 24 серпня названа на честь Дня Незалежності України. Знаходиться в районі Лебединки, біля Рівненської української гімназії. Саме звідти вона і розпочинається, переймаючи естафету від вулиці Замкової. Далі перетинається з вулицями Драгоманова, Чайковського і пролягає аж до Степана Бандери. Цікаво, що не на всіх планах вона прослідковується, тому що, як правило, робили план центральної частини, де був замок князів Любомирських, а ось ця вулиця вже розпочиналася за самим замком. Ось там, де фактично досить довгий час люди не проживали, оскільки то була садова паркова зона князів Любомирських. З'являється вона вже на картах міста наприкінці 19 століття. І, відповідно, перша назва її садова зрозуміла, оскільки це вона і була із саду самих Любомирських зроблена ця вулиця. Згодом, чому вона названа була Броварською, це ще теж під питанням, тому що ні броварень там якихось не було. Але, або, можливо, не збереглося даних про якісь такі документів, але назва вулиці нам є. І якщо ми з вами подивимося на старі карти, ось тут на карта 1896 року, то от вона є тут вулиця Броварська. І на ній цікаво, що написано, що знаходиться і споруди Рівненського реального училища. Мається на увазі, що це були будинки, в яких розміщувалися учні реального училища, з якими училище укладало договір оренди про те, що ось ці люди будуть на квартирах мати учнів саме ось цього реального училища. Пізніше у цій будівлі за часів польської влади була польська державна загальноосвітня семикласна школа імені Юліуша Словацького. Під час німецької окупації – школа з українською мовою викладання. У 1940-50-х роках – чоловіча залізнична школа номер 4. І до 2000 року – професійно-технічне училище номер 38. В 19 столітті на ній числиться ще й будинок повітового казначейства на цій вулиці. На жаль, на сьогоднішній день споруди до нашого часу не дійшли, хоча, ймовірно, щось зі старих будинків відноситься до ось цього будинку, який орендувала Рівненська гімназія. Є карта, уже це 1938 рік, де вулиця називається скорочення КС.Скорубка. В наші джерела вона затисалася під назвою князя Скорубка. Однак, скільки ми такого князя не шукали, ми його не знайшли. І швидше за все тому, що названа ця вулиця була на честь ксьондза Скорубка, який був учасником Другого польського повстання, досить таки відомою людиною для Польщі, і відповідно на його честь була названа ось ця вулиця. А князя такого, на жаль, немає. Хоча в сучасних, от коли пишуть історію цієї вулиці, то пишуть, що князь Скорубко. Цікаво, що на цій вулиці під номером 40 містилися управління водоканалу на початку 10-х років 20-го століття і були міські лазні. Так що це була вулиця, на якій фактично люди милися. Дуже часто в 19-му столітті ось цей район за островом, він на картах не присутній, так? Тому що там не було фактично забудови, він був мало цікавий і він не з'являється на картах. Уже на початку 20-го ми бачимо поступова забудова ось цього району, замулення фактично йде ось цього ставка, острова Венеції навколо. І тому ми бачимо, що там розпочинаються активні забудовчі роботи. На сьогоднішній день ми бачимо, що ця вулиця теж дуже активно забудовується, вона там має декілька багатоповерхівок, і вони ще там будуються, деякі з них поблизу. Так що от вона фактично живе на сьогоднішній день своїм таким теж життям поблизу центральної магістралі нашого міста.